Господь з вами. І Читання святої Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу один із дванадцятьох, якого звали Юдай Іскаріотський, <пішов>, пішов до первосвященників і сказав: Що ви хочете мені дати, і я видам його вам. Вони ж відважили йому тридцять срібних шекелів. І відтоді Він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісників до Ісуса підійшли учні і запитали, де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху. Він відповів: Ідіть у місто, до такого, то і скажіть йому. Учитель каже: Мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями. Учні зробили так, як звелів їм Ісус і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма, і, як вони їли, сказав, воістину кажу вам, що один із вас мене видасть. Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому, чи це не я, Господи. А він у відповідь сказав, той, хто вмочить зі мною рукою в мисті, цей мене видасть. Щоправда, син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким син людський видається. Краще було б тій людині не народитися, озвався Іуда, зрадник його, і сказав: Чи це не я, учителю? Відповів йому: Це ти сказав: Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні співали як відповідь на це перше читання слова псалму почуй мій голос в своїм милосерді. Так звертається людина, так ми звертаємося, почуй мене, почуй мій голос в своїм милосерді. І можна сказати, що це, це прохання, воно. Звучить від нас в цей рік милосердя, ювілейний рік милосердя, коли вся церква, і також ми хочемо якось більше може, зрозуміти, що таке милосердя. І знаємо, наші працівники робили таке інтерв'ю, коли люди виходили з храму, питали їх, що це таке милосердя. Да? І кожен міг сказати, як він вважає, що це таке. І сьогодні ми відкриваємо ще одну рису милосердя, таку для нас, може, незрозумілу, тому що нам здається, що милосердя це таке відразу щось таке приємне, власне, е якісь благодаті, дари. А тут ми чуємо е сором покрилося, соромом покрилося моє обличчя. Чужим а я став для моїх братів, чужим для синів, матері моєї. Чекав співчуття, його немає. Да. Шукав утішителів і не знайшов їх. Да. Здається, що ж це за милосердя таке, коли, наприклад, хтось відчуває себе чужим, його не приймають. Ти є чужий просто. Може таке бути. Або сором, да. сором молодості, сором гріха. Це щось, щось, що якби покривається, і, здається, так покрилося, що так міцне. І ще ми чуємо в цій ситуації: Я прославляю, прославлятимему ім'я Боже. Піснею. Здається, язик не повертається так говорити в такій ситуації. Сказати, я тебе Боже, прославляю. Але це все є. Також милосердя, що це може бути милосердям для людини це все і сором, і хтось, хто відчувається чужим. І що шукає хтось, хто б вислухав мене, потішив, сказав якесь добре слово, а немає. Тому е також і це є милосердя. Наприклад, можна сказати, що милосердя це коли людина. Дає і не очікує нічого взаємного. Взаємно нічого не взаємо не очікує. І це є милосердя. Щось можна сказати, це подібно, коли дивимося, бачимо похорон. Там е... ніхто не бачив, що, наприклад, коли вже мають опускати труну, і покійник встає і каже: «Ребята, дякую вам, що ви прийшли за якийсь час. Я вам подарунки з неба там дам. Це ніхто якби, такого не чув і не бачив. І це є, можна сказати, милосердя, бо нічого не отримуєш. Ти прийшов, співчуваєш, але назад ніхто тобі нічого не дає. Може, щоб краще це також зрозуміти, то не раз, зараз якби, ще більше є таких людей, ми зустрічаємо бідних, які сидять біля метро. Чи десь по кварталах Києва, і просять да, витягують руку і просять, щоб дати якусь копійку. Так? І часом можемо проходити біля такої людини, і дійсно, якби, ну, є якесь співчуття, жаль, і даєш 20 гривень. Так? Даєш 20 гривень. І людина посміхається, наприклад, і каже: О, яка ти добра, яка, хай, хай, хай в тебе буде чоловік добрий, діти будуть спокійні в тебе. хай. І так, от, якби, отримує таке благословення, похвалу. Так. Але чи це є, можна сказати, милосердя ще? Є, що людина ну, є якась жертва, є співчуття до людини, але це не є. Цілковите милосердя, тому що людина отримує, взаємно отримує цю похвалу, да? благословення отримує. Може бути щось також якби подібне, коли, наприклад, знову бачимо, бідного сидить з протягнутою рукою. Ти витягуєш даєш 20 гривень тих же і людина сховала в карман. Ти, якби, дивишся на цього бідного і думаєш, хоч би дякую сказав. Да? А він нічого. Просто ти починаєш там тупати ногами, кашляти, а він якби, взагалі жодної реакції. Да? Чи це було милосердя? Ну, як ви думаєте? Можна сказати, що милосердя краще, ніж в тій першій ситуації, бо дійсно нічого не отримали. Але хотів отримати. Да? І це ще не є милосердя. І третя, якби сцена, коли сидить бідний, витягує руку, ти даєш 20 гривень, і він дивиться на цих 20 гривень, дивиться на тебе і починає кричати. Да. Це ти так, це тільки 20 гривень. А та подивись, подивись на себе. Да? Ти одкормлена. Да? Як ти одягнута? Да? І да, кричить. Е... І ти не розумієш, чому це якби, така, е, така його постава. Але це, можна сказати, що це є стопроцентне милосердя. Стопроцентне. Да? Тому що нічого е, взаємно ти не отримав. Більше отримав якусь зневагу, сором навіть щось неприємне. І тому, власне, коли ми в цьому році Божого милосердя роздумуємо більше про милосердя, що, що може бути так, що це, це є якби правдиве милосердя, коли не отримуємо, також не отримуємо нічого взаємного. Тому, коли можемо дивитися на, наш, на наше життя. На різні події, коли є і сором, і відчуваємо себе чужинцем, і шукаємо співчуття і втіхи шукаємо і не знаходимо, то це ну, важливо також наслідувати самого Господа. Тому що Він говорить: Я прославлятимемо ім'я Бога. В такій ситуації я за тебе переніс зневагу. Це те, що ми можемо зробити. Якби не побачити те, що якби, важко перенести на нього. Разом з ним. Да. Нехай наблизиться до мене, каже Ісая. Разом з ним, так як він зі мною, я переношу на тебе. Разом з ним буду. Да. І це є щось, що сьогодні можемо вчинити, кожен з нас.